На Мукачевщині вперше за 2018 рік громадяни двох сіл району звернулися до поліції зі скаргами про шахрайство. В мережі інтернет на одному з відомих сайтів аферисти виманили кошти як завдаток за неіснуюче авто на іноземній реєстрації. Таким чином, один чоловік виплатив шахраям 5 тисяч гривень, інший – 8,5. Шахрайська схема виглядає наступним чином. На сайті розміщається оголошення про продаж автомобіля на іноземних номерах. Єдине, що продавець просить завдаток для того, щоб оформити документи на реєстрацію цієї машини вже в Україні. Поліція застерігає від саме подібних таких оголошень. А якщо десь громадяни на них натрапляють, то краще зразу повідомити в поліцію, раз є така тенденція. Поліція за обома фактами відкрила кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. Тож, купуючи товари в інтернеті, слід бути уважнішим. Добре перевіряти інформацію про продавця та прочитати про нього відгуки.